Намалювали ескіз, додали трішки фарб, та на цьому все. Позаду мене єдиний у Дніпрі недомальований стінопис. Чому зупинилася робота та що містяни думають про мурал? Зараз будемо розбиратись. Подобається, по-перше, це національна гордість, я б сказала так. Тому що в наших національних традиціях, ну там і лелеки, і наше рідненьке. Доробити або доробити, замальовувати не потрібно. Це точно? Так, це не нормально залишати, мені здається. Мурал з'явився не просто так. Серед навчальних закладів області провели патріотичний конкурс творчих робіт, а витвори переможців вирішили об'єднати у стінопис. За погодженням з цими трьома переможцями, це учні Павлограду та Дніпра, було вирішено зробити мурал триптих, тобто поєднати всі ці три переможці і зробити один. І вирішено нашою комісією нанести цей мурал, створити його на будівлі Департаменту освіти і науки. Але перед тим, як малювати мурал, потрібно було отримати дозвіл від міськради. Головний художник Дніпра Сергій Білопольський запевняє, що згоду вони не давали, адже будинок є значною історичною забудовою. Є у місті правила благоустрою, вони в кожному місті є, і за цими правилами неможливо змінювати колір зовнішнього оздоблення фасаду, якщо це там не зазначено у паспорті фасаду. Це все, будь-яке. Малювати на історичних пам'ятках, на фасадах, це треба бути, знаєте, трошки... Ну, мені це не зрозуміло. Чому ж розпочали малювати стінопис? Ми вирішили, що зробимо саме ескіз, який можна буде прибрати. І коли прийшла команда це робити, вони почали вже розмальовувати. У департаменті освіти і науки Дніпропетровської обласної військової адміністрації здаватися не планують. Та запевняють, мурал буде. Якщо ми не отримаємо дозвіл від художника, все буде повернуто в той облік і вид, який був до цього. І ми знайдемо іншу будівлю, ту, яку ми погодимо з художником, і зробимо цей мурал на іншій будівлі. З цим погоджуються і дніпряни. Я так гадаю, ті, хто дає дозвіл, вони повинні прийняти рішення. Якщо це рішення буде замалювати, тоді треба буде замалювати. Якщо вони дозволять дорисувати, то тоді треба буде дорисувати, як воно задумано. Антоніна Чуйко та Руслан Герасименко, ОВП Ньюс, телеканал «Відкритий».